знаєте, як має виглядати бюлетень? Скільки їх буде? Ні. Не знаєте. А взагалі на вибори хоч ідете? Чому? А який смисл? За кого голосувати? Ну, а вас, мабуть, ведеться десь на окрузі агітація. За кого голосувати? Звісно, ведеться, але за кого голосувати? Який смисл? Один бандит, другий бандит, третій бандит. Розкрасилися в камуфляжні форми. Смисл? Це все бандити. Ну, а ви взагалі цікавитесь там, хто кандидати на вашому окрузі? Ні, не цікавлюся і не цікаво. А на вибори прийдете? Не прийду, бо буду працювати на роботі, не прийду і не хочу приходити. А чому так? А тому, що розчарувалася. І чи зрозуміла вам виборча система, за якою будуть... Ось дівчата не знімати, та я виборча, то система, ще та, система Ніпіль. Зовсім ні, абсолютно. Ну, ви цікавились, наприклад, як буде виглядати бюлетень, скільки їх буде, як там, чи за партію вообще голосувати? Вообще. Ми навіть не певні в виборі своєму взагалі на час. А тим більше за такі дрібниці, то тим більше. Зрозуміло, в принципі. Да. А яка вона? Ну, мається на увазі, що тепер іде прив'язка до партії обов'язково. Плюс голосуємо за партію, за мера і депутата округу. Про на вибори йдете? Так, да? Треба. Я на місці ознайомлюся. Я про думаю, що зразу подивлюся, я так собі знаю, такого я маю. Ні, і не хочу її розуміти. Коли ми говоримо, що такий великий відсоток громадян не піде голосувати, це ви берете на себе відповідальність насамперед, створюючи певну атмосферу в суспільстві, несприйняття. Ні те, що ми спостерігаємо на шоу Савіка Шустера, ні те, що ми спостерігаємо на політичних шоу, які влаштовують інколи в наших містах і селах окремі політичні гравці, навіть і громадські організації, які створюють видимість соціології. На сьогоднішній день соціологічних досліджень є насправді дуже багато, і всі вони інколи пишуться просто на четвертому форматі в офісі тої чи іншої політичної партії. За нашими даними, явка десь буде складати порядка 62-65% виборців. Міський виборець, він не може порівнюватися з сільським виборцем. Сільський виборець, він більш, як не дивно, в тому плані мобільний і легкий на підйом. І, зрештою, що таке голосування на місцевих виборах? Це чергова надія людей прийти в неділю і щось своїм голосом змінити. Досить в нас в Україні безнадійних охів і ахів. Насправді, українці працелюбні, насправді українці мудрі і розумні. Просто нам треба обирати достойників, які будуть думати про загал. І самим ставати поруч з ними мудрішими. І все буде добре.